Усміхнена, активна та життєрадісна. Все це про ювілярку Рябову Анну Олексіївну. Сьогодні жінка святкує свою солідну дату – 101 рік. За довге життя на її шляху було багато перипетій та труднощів. Це і війна, і роки важкої праці. Нас відправили в Вена Южна, Стадлаву, де ми жили. Работали на Вена-Южной. Вена-Южной работали. Обеспечил, там был продпункт 113-й. И мы там работали. Обеспечивали, выдавали сухой паёк, заготовили в мешочках. За своє життя Анна Олексіївна заміж не вийшла. Та дітей не народила. Законно я не была замужем, не выходила. Жила там с одним, но... Он умер. Незважаючи на тяжку долю, за свої роки вдячна Богові за силу та витривалість у своєму довгому, проте такому нелегкому житті. До всіх привітань, що лунали у цей день для Анни Олексіївни, приєднався і народний депутат України Василь Патьовка. Цінні подарунки та щирі слова вітань іменинниці передав помічник нардепа Михайло Шевко. Шановна Ганна Олексіївна, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Патьовки привітати вас з вашим 101-ю річницею від дня народження, щоб ви були здорові, щасливі, миру, добра, благополуччя вам і всього найкращого. О, прийміть оці квіти, листівочку і оці подаруночки від Василя Васильовича. Дякую, дякую. За увагу і вітання ювілярка надзвичайно вдячна. Хоча много у кожного своєї роботи, а ви, видю, стараєтесь принести пользу, благодарність, даже дать свежего воздуха в душу этого человека, чтобы он спокойно, свободно дышал хорошо. Благодарна я всем, особенно Патьовке. Это добрый человек, который работает за большой промежуток времени и заботится о больных людях, о старых людях. И глаза делал людям, допомагав. Спасибо йому за все. Найбільше радості у цей день жінці принесли увага та квіти, адже їх Анна Олексіївна дуже любить. Большое спасибо. Когда уже нет цветов, не цветут, а у мене в руке цвіти. Да, у вас ще будуть цвісти. Спасибо йому, спасибо вам всім. На Закарпатті жінка проживає вже 74 роки. Надзвичайно рада, що доля привела її у цей мальовничий край. Жителям вже рідного Закарпаття бажає здоров'я, благополуччя та довгих щасливих років життя. Закарпатцям желаю їм щастя, благополуччя, щоб жили, кожен жив багато, уверенно. Не искал заботы, ні війни не було, щоб ми жили спокійно. Ми ж бажаємо ювілярці здоров'я, благополуччя та такого омріяного мирного неба над головою.